Сьогодні в Буковелі в нас фінал чемпіонату України по швидкісному спуску. В нас траса близько 2 кілометрів, підготовлена безпечна траса за усіма правилами, близько 65 учасників. Сьогодні вони будуть змагатися за найсильніше звання чемпіона України. Будемо визначати найшвидшого. Чемпіонат України відбувся в Буковелі. Дуже цікава траса, погода ще більшу інтригу зробила. Добре проїхав, виграв чемпіонат, вже сьоме, по-моєму. Дуже задоволений. Перспективи, сподіваюся, що будуть знову чемпіонати в Буковелі. Тут великий потенціал гір і інфраструктури, тож чекаємо на майбутнє.